Півмільйона збитків. На Прикарпатті приватна будівельна компанія розкрадала кошти з будівництва школи. На добудову навчального корпусу та спортивного залу під час тендеру фірма виграла 24 мільйони гривень. З них 7,3 мільйони гривень вже профінансували з обласного бюджету. Тим часом керівник фірми вносив у документи інформацію про роботи, які фактично не виконувалися. Після того, як замовник дізнався про те, що під час тендеру в СБУ виявила певні зловживання, угоду було розірвано. Експертиза показала, що збитки бюджету лише за невиконання частини передбачених угодою робіт перевищують 500 000 гривень. Загальна сума фінансових збитків буде уточнена по завершенню всіх експертиз. До того ж, під час робіт будівельники використали низькоякісну, перепалену та крихку цеглу. Стіни новобудови почали руйнуватися вже на етапі спорудження, а за якістю будівництва не прослідкував посадовець Івано-Франківської ОДА. Працівник технічного нагляду, він спеціально за своїми посадовими обов'язками повинен був слідкувати за тим, щоб будівництво було відповідним до всіх норм. І коли керівництвом цієї будівельної компанії підписувалися акти виконаних робіт про роботи, які насправді не були наявні, тобто абсолютно відсутні роботи, а ставиться підпис про те, що робота виконана і на підставі цього акту повинно бути виплачено бюджетні гроші за нібито виконані роботи, то працівник технічного нагляду повинен був таку схему зупинити. Він цього не робив. Наразі директору будівельної компанії та працівнику управління капітального будівництва в області повідомлено про підозру, а на проведення робіт у школі оголосили новий тендер. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.